Суд для полковника. Наразі вже 13 годин судді обирають запобіжний захід для затриманого Івана Без'язикова. Нагадаю, Служба безпеки України підозрює звільненого з полону бойовиків полковника в роботі на російські спецслужби. Учора суд таки не обрав йому запобіжного заходу, бо підсудному нібито стало зле і його шпиталювали до однієї з київських лікарень. Сьогодні Без'язиков на суд з'явився завчасно. На погане самопочуття не скаржився. Що саме напередодні сталося зі здоров'ям, пояснити не може. У мене просто боліла голова, чесно говорю. Ну, приїхав врач, він осмотрел мене, зробив аналізи візуальні. Показалось йому, що треба проконсультуватися у хірурга, тому що, ну, на його мнение, була опасність того, що буде обострення. Захист знову просив про відвід судді та дістав відмову через недостатність підстав. Тоді адвокат раптом заявив, уночі Без'язикова зі шпиталю просто викрали. На яких правових підставах вчора мого клієнта було викрадено з лікарні і де він сьогодні ніч перебував? Кажуть, ця справа – політичне цькування, а свідчення самовидця з боку звинувачення Гаркавенка – сили не мають, бо він і сам із терористами товаришував, а сім'ї Без'язикова погрожував. Угрожав по телефону, он з головою не дружить, этот Павел Гаркавенко, он, ну, його просто, навіть ви в інтернеті інтерв'ю можете посмотреть, увидеть, що він недієспособний чоловік. Зараз суддя перебуває в нарадчій кімнаті. Термін розгляду клопотання спливе завтра. Тож, якщо суддя не встигне доти винести ухвалу, Без'язикова відпустять.